покруче. Покруче тоді, добре? Ну, це останній раз. Програма з бальних танців. Ні, зараз. Готово. Зараз. Програма з бальних танців. Своє місце, там, де ти маєш стояти. Зупинись. Постійне місце. А ні, стій. Дівчина та хлопець стоять. Дівчина. Партнерка робить. Не та хлопець. Робить перший крок назад. А партнер вперед. Оце піде в ефір. Ні.